Кілька тижнів поспіль учасники музичного колективу «Селонна» під керівництвом Іштвана Пала мандрували з Закарпаттям. Рахівщина, Воловець, Міжгірщина, а днями урочисто турне завершили в Ужгороді. Концерт складався з 10 етапів. На одній сцені зустрілися і русинські, і румунські колективи. Хто прийме участь у цьому концерті, буде мати змогу побачити, що всі нацменшини Закарпаття – це одне ціле та мають своє місце в краї. Ми можемо разом радіти і бути гордими, що маємо таке багате спільне минуле. Художній керівник Угорського державного народного ансамблю розповідає, концертна програма – це спадщина багатьох віків. Величезний скарб національних меншин. Впродовж години на сцені звучали закарпатські коломийки, угорські та румунські народні пісні і танці, гуцульські мелодії. Готувались до турне більше року, не обійшлось без підтримки уряду Угорщини. Культура завжди є святом, особливо тоді, коли два народи, тримаючись за руки, можуть гідно представляти свою спадщину. Це концертне турне має саме таку тематику. Один з найкращих народних гуртів Угорщини виступив разом з румунськими, русинськими гуртами. Ми можемо тільки гордитися, що угорський уряд фінансує цю концертну програму. Іштван Грежа каже, це велика честь супроводжувати музик. Запевняє, угорський уряд завжди підтримує творчу ініціативу, тим паче, коли це стосується народної спадщини. Чиновник поділився і планами на майбутнє. Каже, планують відкрити на Закарпатті школу народної музики. В Угорщині традиція народної музики має більше як столітню історію. Радує, що видатні угорські артисти побачили велику цінність народної музики. Вдалося відтворити цю народну спадщину та гідно її представити. Ставити молодому поколінню. Закарпаття має надзвичайно величезний скарб таких народних танців, музики. Тут століттями разом проживають різні народності. Тому ми вважаємо за необхідність не дати молоді забути цей культурний скарб. Танці наших предків радували глядачів програми протягом 2 годин.